І в Кіровограді близько сотні людей мітингували проти новопризначеного очільника області. На площі Героїв Майдану вони вимагали, аби президент відмінив указ про призначення Сергія Кузьменка головою ОДА. Головна причина – він колишній регіонал та брав участь у антимайданівських мітингах. Серед протестуючих – більшість представники радикальної партії. Для цього збирають підписи і планують відправити їх Порошенку. Завтра збираються в столицю пікетувати адміністрацію президента. Ми будемо стояти до перемоги, тобто до відсторонення цієї людини, бо вона не має морального права займати таку посаду. Будемо стояти тут, будемо говорити, щоб нас чули. Будемо громко говорити, будемо вимагати, ми вже не просимо, ми вимагаємо.